мешканці Сумщини зустрілись з потенційними інвесторами. У виставковому центрі «Іллінський» відкрився 15-й міжрегіональний та зовнішньоекономічний «Слобожанський міст 2018» та міжнародний бізнес-форум «Суми Інвест Брідж». Подробиці у нашому наступному сюжеті. Цьогоріч Слобожанський міст налічує 9 країн. Сумські ж виробники представили широкий спектр товарів та послуг. Тут і продукти харчування, і одяг, цегла, мотори, насоси та інше. Підприємства Сумщини на подібних виставках демонструють свої напрацювання та шукають потенційний ринок експортного збуту. Чекаємо плідних перемовин із іноземними делегаціями. Хочемо познайомити споживачів як нашої області, так і іноземних із нашою продукцією. Звичайно, представляємо тільки натуральні продукти власного виробництва. Ми бачимо, що год від года з'являється все більше і більше іноземних гостей, все більше і більше інтересуються продукцією і нашого підприємства, і в цілому Сумщини. Тому ми кожен раз зустрічаємо тут нових людей і заводимо нове знайомство. Знайти нових клієнтів, які б зрозуміли нас і яких би зрозуміли ми. Ми його презентуємо на наш ринок для того, щоб вирощувати екологічну продукцію, безпечну. Делегати ж із різних країн вже не вперше співпрацюють із підприємствами Сумщини і України в цілому. Область з мощним потенціалом, безумовно. Ми за два роки багато що зробили. Ваші насоси знамениті пішли до нас. Ми взагалі добре контактуємо з Казахстан-Сумською областю. За останній рік більше, ніж на півмільярда доларів у нас увеличився товарооборот між Казахстаном і Україною. Во многом там такий серйозний вклад саме Сумської області. Потенціал Сумщини дуже великий. У нас тільки по поставкам сільськогосподарської техніки в Сумській області два представництва – в Конотопі і в Сумах. У нас товарооборот за минулий рік десь 70 мільйонів доларів. Це хороша цифра. Я думаю, це не предел, ми будемо наращувати. Комфортно, люди хороші, добрі. І бачу, що є змінення великі. Я і в минулому році, позапрошлому році був. Є позитивна динаміка. Везде є ризики, звісно, геополітичні, геоекономічні. Але той, хто боїться ризиків, той не п'є шампанського. Та в цілому треба, щоб в країні були лібералізовані хороші інвестиційні закони під інвестиції. Нужно, звісно, щоб була стабільність. Сумська область стабільна, це найголовніше. Тому, якщо буде так йти, і все буде добре і по восходящей. Відвідав Слобожанський міст і представник ЄС. ЄС тут для того, щоб допомогти Україні, щоб розвивати ваш потенціал, тому що існує дуже багато програм. Це виклик для наших організацій, тому ми тут, щоб допомогти. Слобожанський міст на Сумщині започаткували у 2004 році. У 2008 він набув статус міжнародного. Юлія Ніколаєва, Андрій Геращенко, на часі новини. За інформацією прес-служби обласної державної адміністрації, зовнішньоторгівельний оборот Сумщини в 2017 році був понад 1 мільярд доларів США. Це на 25% більше, ніж у 2016 році. Минулоріч наша область співпрацювала з партнерами зі 120 країн світу. Однозначно, чим більше ми експортуємо, якщо все-таки цей оборот був перерахований саме як експорт, а не як сума експортно-імпортних операцій, то це плюс, тому що кошти йдуть в область. Але тут головне, наскільки можна на цей наскільки привіз, це те, що у нас падіння змінилося приростом. Це, до речі, відповідь багатьом скептикам, які говорили, що альтернативи там російським ринкам збуту немає, і ми сьогодні можемо побачити, що багато підприємств таки знайшли вихід на інші ринки, і це дуже добре.